Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Круг». Новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. У студії Катерина Філіпова. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. Вищий антикорупційний суд України вимагає притягти до адміністративної відповідальності адвокатів Геннадія Труханова за відсутність на процесі. На пляжі Лагуна почалось капітальне будівництво. Міська влада, поліція та інші державні органи дозволяють відбирати берег у одеситів. В той час, коли в мерії звітували про нібито почищені зливові колектори, вулиці міста внаслідок негоди просто таки затопило. А насправді забиті зливники перетворились на брудні фонтани. Одеський окружний адміністративний суд вдруге дозволив будівництво висотних будинків на місці дитячого садка по проспекту Академіка Глушка. Притягнути до відповідальності адвокатів Геннадія Труханова зажадав Вищий антикорупційний суд України. Захисники міського голови постійно пропускають засідання у справі про корупцію при купівлі приміщень нової мерії на заводі «Краян». Про це повідомило всеукраїнське видання «Лівий берег». За інформацією прес-служби Вищого антикорупційного суду України, два адвокати обвинуваченого не прийшли на засідання 15 червня. Колегія суддів визнала причини їх відсутності неповажними. Прийнято ухвалу в адрес кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури з вимогою притягнення прогульників до дисциплінарної відповідальності. Як повідомляє Центр протидії корупції, йдеться про адвокатів Михайла Коротюка і Сергія Лисенка. Обидва вже четвертий раз пропускають підготовчі засідання. За словами адвокатів, частина суддів наносить маски, і вони побоюються за своє здоров'я. Пояснення більш ніж дивне, адже відстань між суддями та адвокатами в залі становить кілька метрів. Після минулого засідання суд оштрафував адвоката Коротюка на 13 тисяч гривень за неодноразові наявки без поважних причин. Колегія суддів ще 20 травня визнала необґрунтованими причини відсутності двох адвокатів Геннадія Труханова на підготовчому засіданні. Постановою суду перед кваліфікаційно-дисциплінарними комісіями адвокатури Дніпропетровської та Київської областей поставили питання про притягнення порушників до дисциплінарної відповідальності. Але адвокати висновків не зробили. Наступне судове засідання призначене на 1 липня. Чорне море зацвіло. Оливковий прилив – результат рясних опадів, як наслідок тирогенного стоку і високої температури води – плюс 19 градусів. Надмірна активність одноклітинних викликана відсутністю будь-якої фільтрації прибережних зон Одеси, а також високою температурою води і сильними опадами. Цього разу море заполонила солоновато-водна ціанобактерія Афанізаменон флос акве. Мікроводоросль потенційно токсична носій нейротоксинів, тобто отрут. Раніше цвітіння Афлос акве спостерігали у травні 2015 року. Тоді вид розвивався в масі разом з іншою ціанобактерією Нодуларія спумігена. Про походження і наслідки цвітіння розповіла Галина Теренько, кандидат біологічних наук, науковий співробітник Інституту біології Південних морів імені Олександра Ковалевського НАН України. З моменту зеленого припливу 2019-го пройшло 2 роки, і наші прохання про покупку устаткування для виявлення токсинів у пробах морської води так і не були почуті і підтримані жодним керівником жодного підрозділу. А даремно. Ми готові працювати на благо нашого міста, каже біолог. Тому одеситам доведеться просто утриматися від купання в морі без наукового підтвердження його небезпеки. На місці фонтана з нечистот в Аркадії встановили гігантський настил. Раніше була спроба захоплення цієї ділянки піщаного пляжу в курортній зоні. Однак тоді група одеситів демонтувала металеві конструкції. Не так давно установка настилу на цьому місці не сподобалася одеським активістам, і вони демонтували металоконструкції на пляжному піску, де раніше відпочивали одесити гості міста. Тоді лідер одеської громадської організації «Вуличний фронт» Дем'ян Ганул назвав дії активістів прибиранням будівельного сміття. Однак цього разу вони залишили спроби не допустити захоплення пляжу. До слова, настил покрив більшу частину ділянки піщаного пляжу в курортній Аркадії, включаючи і місце, звідки під час дощів б'є струмінь з каналізації. А всередині з'явилося поглиблення, вочевидь, під басейн. Згідно з офіційною відповіддю Одеської мерії на запит видання «Думська», орендарю дали дозвіл на розміщення тимчасової збірно-розбірної дерев'яної конструкції для забезпечення належного санітарного та естетичного стану. Простіше кажучи, новий настил буде прикривати смердючі викиди, які зливовий колектор вивергає прямо на пісок після будь-якого серйозного дощу. Пляж орендує приватне підприємство «НЕЛ», цій же компанії належить заклад «Стронгхаус» неподалік. Засновник
власником фірми є В'ячеслав Блізінський, а бенефіціаром і готелю, і орендованої території пляжу вказана якась Олена Бабенка. Офіційно орендар платить по 177,5 тисяч гривень за квадратний метр пляжу. Тепер уже дощок на рік. Всього в розпорядженні компанії відведено 3 тисячі квадратних метрів. Відзначимо, почалося захоплення пляжу з того, що під приводом ремонту зливового колектора фірма-орендар замовила будівельникам вкручувати палі в пісок для подальшого капітального будівництва. На інформаційному щиті будівельні роботи названо «поточним ремонтом зливового колектора», який виконує власними силами орендар ділянки пляжу. Щороку під час курортного сезону приватний бізнес під заступництвом міської влади відбирає одеситів нові ділянки на березі моря. Капітальне будівництво нещодавно почалося і на пляжі Лагуна. Ділянку біля самої кромки води забрали під якийсь комерційний об'єкт. Судячи з металевого каркаса на залитих цементом опорах, спорудження буде капітальним. І невідомо, чи залишиться для відпочиваючих прохід вздовж моря. Заява з цього приводу надійшла до поліції. Реакції поки немає. Ситуацію зафіксував голова громадської організації «Зелений лист» Владислав Болинський. Предварительно була срублена повністю скала. Проход прорублен, забиті підходи сюди, на цю частину, видите, вот, забиті камнем повністю. Странна інспекція нічого не заметила, хоча виходила. Вот отвали, тут працювала техніка, да, видите, тут тропинка була. Вот цю частину тропинки забили і зробили її недоступною. Вот цю частину тропинки, проход між скалами теж забили. І вже зараз вот сооружається настилы, идут работы по сооружению каких-то объектов. Сооружен уже вот такой мостик. Майже весь піщаний пляж заставили топчинами. Більша їхня частина навіть в розпал сезону пустує і даремно займає місце. У квітні орендари вночі навпіл розрубав природну скелю, порушивши природний вигляд узбережжя. За уявленням бізнесмена, такі роботи називаються благоустроєм. Люди почали беспокоїтися, почали писати в різні інстанції. Також були дані запроси і заявлення в екологічну інспекцію. Вот. Ми кілька разів бачили, як приїжджали інспектори. Вот. Но работы, несмотря на это, продолжались. Каких-то официальных документов от экологической инспекции мы не увидели. Также в этот же промежуток времени были уничтожены сотни деревьев внизу на склонах санатория Чкаловского, где, если кто-то помнит, когда-то был лифт. Вот. На даний момент роботи на пляжі продовжуються. Міська територія, власність громади, на ділі перейшла до приватних рук. Перейшла не сама. Взяти будь-яку ділянку, а тим більше на березі моря, можливо тільки з дозволу влади. Чиновники і депутати роздають місто. Спуск до одного з найпопулярніших пляжів міста – страхівливий. Дорожнє покриття розбите та ще й заставлено припаркованими авто. Ось це набережна 16-ї станції Фонтану – Золотий берег. Нова, красива, відреставрована алея, по якій приємно ходити в будь-яку пору року. А ось дороги, якими городяни гості міста йдуть до набережної. Тобто, аби дістатися моря, потрібно пробиратися крізь припарковані автівки по розбитому асфальтному полотну з величезними ямами, місцями і зовсім по болоту. Який контраст? Чи не так? Набережну зробили, а про прохід до неї забули. Збоку це виглядає так – обличчя вмили, а зуби почистити забули. Але, шановні чиновники, пам'ятайте, яким би чистим не було обличчя, неприємний запах з рота відчує кожен. Некрасиво, непривлекательно і завжди тут дуже багато машин. Це ще мало, тому що робочий день, как бы, а вихідний тут взагалі дуже багато. І дуже складно йти, вот, особливо з дітьми, коли йдеш. Машины едут, это очень неудобно. Это ужасно. Мы все время ходим и возмущаемся этим. Много лет это длится, да. Ничего не меняется. Вот только вот там вот возле этих знаменитых ресторанов все делается. Вот, а здесь, конечно, летом очень много машин, мы не можем пройти. Ужас. Вот. И сколько здесь отдыхающих, это ж, ну, как лицо нашего города. Да, да. Такие шикарные пляжи сделали, а, ну, мелочь такую не могут делать. Мы приехали отдыхать, ну, хотелось бы, чтобы все красиво было. Хотелось бы проще, конечно. Отдыхающие плату, проще платят.
якісь кошти можна виділяти на поліпшення проходу і проїзду. Відзначимо, Одеса – туристичне місто. І основна її перевага – це море. Завдяки йому безліч туристів обирають саме нашу перлину. Туризм приносить чималі гроші до міського бюджету. Відпочинок в Одесі не з дешевих і, на жаль, не вищого рівня. За ті ж гроші, які туристи залишають в Південній Пальмірі, можна відпочити на популярних міжнародних курортах, наприклад, Туреччини і Єгипту, і в набагато кращих умовах. Може, місцевій владі пора вже вжити заходів і розпочати покращувати наше місто вже сьогодні, поки всі туристи від нас не втекли. Чергова і, можливо, не випадкова пожежа сталася в Одесі. Горів покинутий санаторій «Червоні зорі» на 9-й станції Фонтанської дороги. Територію біля берега моря вже кілька років намагаються забудувати. Як повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області, пожежа сталася ввечері 14 червня на 4-му поверсі занедбаного будинку по вулиці Бернардаци. Будова раніше була частиною санаторію «Червоні зорі». Горіло сміття на площі 60 квадратних метрів. В якості ймовірної причини загоряння називається «необережне поводження з вогнем невстановленої особи». В іншому випадку така подія не викликала би підозри. Тут для неї є підстави. Санаторій належить акціонерному товариству «Укрпрофоздоровниця». На будівлі, що займає кілька гектарів дорогої прибережної землі, претендує компанія «Будлайф Інвест». Справа дійшла до суду і тягнеться вже півтора року. Ну, там просто кілька процесів. Що-то в Києві. За землю не судяться, тому що земля принадлежить територіальній громаді. Одеський городський совет її розпоряджає. Судебные процессы и уголовное производство идут только в отношении собственности вот этих зданий. Також бізнесмени подали позивну заяву з вимогою скасувати рішення Департаменту культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини обласної адміністрації про взяття під охорону держави комплексу Воскресенського скиту на території колишнього санаторію. Поки справа слухалася, Міністерство культури нарешті визнало ділянку частиною історичного культурного ареалу. 6 об'єктів внесені до Державного реєстру пам'яток. Депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька двічі пропонувала на сесії зберегти історичну та культурну пам'ятку. Мова йде про створення в Приморському районі на території Бернардаці, на вулиці Бернардаці 4/6, парку меморіалу Воскресенський. І тут не тільки про створення, а про те, що ми постійно говоримо, про інвентаризацію, про надання дозволу на розробку технічної документації, щоб в кінці кінців встановити межі цієї території і не дозволити відкушувати, забудовувати і в кінці кінців залишити це громаді для того, щоб був створений в подальшому не тільки меморіальний парк, а меморіальний просвітницький комплекс з музеями і просвітницьким центром Дмитренко. Депутатська більшість проект не підтримала. Мабуть, в мерії все ще сподіваються ділянку віддати під забудову. А відібрати охоронний статус у нас простіше простого. Таке в Одесі траплялося з багатьма пам'ятниками. У зв'язку з «Червоними зорями» згадується пожежа в історичній будівлі колишнього пивного заводу Вільгельма Ценцбахера на проспекті Гагаріна, який у 2006 році виключили з переліку пам'яток. Займання випадково сталося відразу в трьох місцях, а незабаром там почали споруджувати будинки. Потім неодноразові пожежі в будинку Русова, який планували перебудувати, а насправді знищити пам'ятник архітектури. Завдяки активності одеситів цю будівлю вдалося врятувати. Остання пожежа – в коледжі економіки на Троїцькій. Навіть наш міський голова публічно визнав, що бажаючі привласнити ділянку вже знайшлися. Півтора року пам'ятник архітектури стоїть без даху і явно доводиться до руйнування. Можливо, що винуватець пожежі в «Червоних зорях» та сама невстановлена особа ніколи і не буде встановлена. А пожежа продовжиться. Якщо довести будівлю і територію до повного розвалу і запустіння, простіше буде домогтися дозволу на благоустрій. На практиці це означає забудову. 17 червня в Одесі внаслідок дощу затопило дві вулиці – Хімічну і Приморську. Комунальникам довелося відкачувати воду, адже колектори не можуть впоратись з великим обсягом рідини. У міськраді повідомляють, що на проблемних ділянках працювали оперативні бригади шляховиків, які розчищали дощоприймачі і відкачували воду. Однак незрозуміло, чому не можна було почистити зливову каналізацію завчасно. Про те, що на Одесу насувається циклон, знав кожен. Можна було підготуватися до погодних умов і тим самим полегшити життя і собі, і городянам. Судячи зі сторіс в соцмережах, підтопила в місті не дві вулиці. Ось ще, наприклад, вулиця Балківська, а це Генерала Петрова. Та інші перетворилися на річки або ж озера. І є навіть з фонтаном. Через підтоплення скоротили рух тролейбуса номер 8.
Пісок для капремонту зливового колектора на Деволанівському узвозі разом з дощовою водою стікає в каналізацію. Власне, як і наші з вами гроші. Ось так працює будівельна компанія промерської партії. 193 мільйони гривень – таку суму місто виділило на ремонт Деваланівського спуску. Відзначимо, Деваланівський узвіз – одна з найбільш контрастних вулиць нашого міста. З початку її ремонту пройшло лише кілька місяців, а ми вже бачимо, як «сумлінно» в лапках працює компанія депутата Одеської міськради від партії «Довіряє ділам» Юрія Шумахера «Ростдорстрой». Ось уже два тижні лежать гори піску для капремонту зливового колектора. Роботи майже не просуваються, у місті рясно йдуть дощі, і пісок разом з потоками води розноситься по всьому спуску, а потім стікає в зливові каналізації. Ніхто навіть не подумав накрити його, наприклад, брезентом або тією ж клейонкою, аби запобігти втратам будматеріалу. Тільки за останні кілька днів частина піску пішла в ливневку, яку потім будуть чистити за гроші платників податків. Тобто спочатку половину піску спустили в каналізацію в прямому сенсі цього слова, а потім ще витратять гроші на чистку ливневки і чергову закупівлю піску. Тож не дивно, якщо через кілька місяців Росдорстрой скаже, що виділених бюджетних коштів не вистачає на завершення капітального ремонту, як часто відбувається у даній компанії. Наприклад, на ремонт вулиці Преображенської спочатку було виділено 81 мільйон гривень, але потім у зв'язку з непередбаченими обставинами виникла необхідність проведення додаткових робіт на 2 мільйони гривень. Так і тут. А потім чиновники з сумлінним обличчям розповідатимуть про те, що в бюджеті немає грошей на ремонт тротуарів та інших необхідних одеситам об'єктів. Відзначимо, в ході ремонту Деваланівського спуску повинні замінити всі комунікації, каналізацію, ливневку, колектор, водопровід, відремонтувати дорогу і тротуари, зробити зовнішнє освітлення. На даний момент роботи почали з боку карантинного узвозу, розрили частину дороги і подекуди розібрали тротуар. Нарешті частину спуску поки все по-старому. Водіїв радять об'їжджати це місце 10-ю дорогою, закінчити все повинні до грудня 2022 року. Чи встигнуть і скільки непередбачуваних витрат буде на цей раз – час покаже. Одеське правосуддя знову стало на бік будівельного бізнесу. Незважаючи на протести місцевих жителів і запізнілу заборону міського ДАБКу, Одеський окружний адміністративний суд знову дозволив будівництво висотних будинків на місці дитячого садка по проспекту Глушка. Одеський окружний адміністративний суд вдруге став на захист інтересів того ж забудовника. За його рішенням, приватна компанія «Мода» отримала право побудувати на місці знесеної будівлі дитячого садка чотирьохсекційний житловий комплекс з торгово-офісними приміщеннями та дворівневим підземним паркінгом на 345 машин. Проєкт з'явився в 17-му році. Через два роки руїни занедбаного будинку знесли. На будмайданчику спиляли більше 30 дерев. За проєктом у житловому комплексі будуть дві секції на 16 поверхів та ще дві на 24. Мешканці найближчих будинків вимагають відновити і так необхідний в районі дитячий садок. Вони неодноразово намагалися зупинити будівництво. Територія далі в частні руки на 49 років в оренду під обслуговування адміністративних зданий, а також благоустройства прилегаючої території. Однак ГАСК видав розрішительні документи на будівництво багатоетажного житлового дому 16-24 этажа и 4 секции. Это приблизительно 600 квартир. Дети этих жильцов в детский сад будут ходить, какую школу будут посещать. В нашем микрорайоне один действующий детский сад, 260-й, в который сейчас попасть невозможно. Дети стоят в электронных очередях, более 300 человек. Ну и группы переполнены вместо 15-20 всего. Численна списочність 50 чоловік. На численні звернення місцевих жителів мерія провела перевірку документів забудовника. Виявили порушення вимог містобудівної документації, допущені в проєкті. Серед них – заниження класу наслідків або відповідальності об'єкта. Результати перевірки зафіксовані відповідним актом. У вересні 2019 року Муніципальне управління інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю анулювало дозвіл на будівництво. Забудовник виграв процеси в двох місцевих
різних інстанціях адміністративного суду. У лютому нинішнього року Верховний суд скасував обидва рішення і направив справу на повторний розгляд до Одеського окружного адміністративного суду. І ось місцеве правосуддя, незважаючи на сумніви Верховного суду, своє рішення повторює. Замість дитячого садка дозволяє будувати висотки. Інтереси приватного забудовника понад усе. Мерія, якщо захоче, може судитися і далі. У жителів також є право подати позовну заяву. Питання в тому, хто і як судитиме. Майбутнє Куяльницького курорту залишається невизначеним. Після численних виступів громадських діячів Одеська обласна прокуратура вирішила нарешті зайнятися перевіркою законності господарської діяльності навколо лиману. Але ця робота може затягнутися на роки. За вказівкою нового начальника, прокуратура почала перевірку документів на будівництво зведених в різні роки гідротехнічних споруд. За допомогою дрона провели дослідження місцевості. Як стверджують екологи, греблі на річці Великий Куяльник перешкоджають нормальному водопостачанню лимана, що ледь не призвело до його пересихання. В інтерв'ю електронному виданню Української служби інформації нещодавно призначений прокурор області Сергій Костенко повідомив: там, де у нас є факти незаконного будівництва гідротехнічних споруд і забруднення землі, ми зараз це зробимо. Але мною поставлено завдання перед моїми співробітниками зробити комплексний аналіз. І ми цей аналіз з нашими висновками і пропозиціями розійшлемо до причетних органів влади. На думку прокурора, саме місцева влада повинна зайнятися порятунком водойм і, можливо, викупити незаконно роздані земельні ділянки на території водоохоронної зони Куяльника. Позиція прокуратури не вселяє оптимізму. По-перше, місцеві органи влади всі роки зацікавлені в продовженні господарської діяльності навколо лиману. І прокуратура повинна не пропонувати, а вимагати дотримання закону. По-друге, в тому ж інтерв'ю прокурор припустив, що перевірка може затягтися на роки. Така робота, по суті, марна, оскільки дає можливість порушникам природоохоронного законодавства і далі безкарно знищувати лиман. Друга проблема – план будівництва дороги від Южного до Одеси в обхід житлового масиву Котовського на території Куяльницького курорту національного значення. Акцію протесту біля обласної державної адміністрації провели представники ряду громадських організацій і жителі Красносільської території. Громади. Охорона навколишнього середовища входить в число міжнародних зобов'язань України і є однією з основних умов співпраці з Європейським Союзом. Цей пункт, як і інші, не виконується. Огромная машина Европейского Союза, которая сказала, вы подписали Европейскую Ассоциацию, будьте любезны выполнять все условия, которые прописаны там. А там есть ряд директив, которые жестко ставят условия. Вы, Украина, должны иметь к такому-то году, вот на 21 год должно было быть 15% охраняемых территорий. А у нас их сегодня в Украине 6,2 всего лишь. В Одесской области должно быть 10% охраняемых территорий, а у нас всего лишь 4%. Учасники акції передали звернення до прем'єр-міністра України, міністра розвитку громад та територій, голови обласної державної адміністрації та обласної ради з вимогою не допустити прокладку дороги через курортну територію. Проєктна документація на будівництво дороги ще не розроблена. Прокуратура обіцяє зробити висновки після громадського обговорення проєкту. Одесити втрачають ще одне історичне надбання міста – прибутковий будинок Митрофана Шимановського, розташований в провулку Маланова, 12. Забили на сполох місцеві жителі вже давно. Однак після того, як два дні тому з їхнього будинку відвалилися чергові шматки фасаду, городяни знову нагадали чиновникам про себе, написавши звернення на сайті 1535. Вони пишуть: обвалюється фасад і падає на голову. Це пам'ятник архітектури. Але навіть якщо ніхто не хоче виділяти з бюджету на ремонт будинку, то зробіть хоча б так, щоб на голову не падало каміння. Зобов'яжіть ЖЕК вже хоч щось робити. Комунальні платежі сплачуються справно, а по дому нічого не робиться. Одним аварійним фасадом тут не обійшлося. Якщо зайти в арку, що веде до парадних, то картинка краще не стає. Великі тріщини в стінах, облицювання обвалюються величезними шматками. Вид, звичайно, страхітливий. Ходить страшно, сипить. С обратной стороны, с той стороны сыпется. Вот здесь вот обвалилось, вот убрали вот недавно, позавчера. Вот страшно, понимаете? Даже вот я живу на втором этаже, то же самое. Печете, валіне, ну все. Відзначимо, раніше від пам'ятника архітектури відвалилися шматки карниза. Тепер там відніються дерев'яні підстави. Ще кілька днів рясних опадів, ці брусочки наберуть вологи, тоді впасти може все. Ці старі дома кругом сипляться. І з тої сторони от є Ніжинська, Єва.
Там взагалі кошмар. Відвалилася і меморіальна дошка, яка свідчить про те, що це пам'ятник архітектури, прибутковий будинок статського радника Митрофана Шимановського 1894 року побудови. Як не сумно це усвідомлювати, але сьогодні Одеса не належить одеситам. Чиновники і велика частина депутатів не мислять категоріями служіння і найближчим часом навряд чи почнуть. У них інші цілі і завдання. А тим часом стара Одеса руйнується, місто стає небезпечним не тільки для жителів, а й для туристів. Команда Національного природного парку «Тузлівські лимани» за допомогою місцевих рибалок і друзів відновила природну потоку на 24 кілометри. Про це повідомив на своїй сторінці Facebook голова громадської організації «Зелений лист» і еколог Владислав Балінський. Відновлювати протоку прийшли місцеві жителі. Взявши лопати, вони почали ретельно рити канал. І ось нарешті роботи з відновлення завершені. Протока поєднала пересихаючі водойми з морем. Як повідомляє голова громадської організації «Зелений лист», еколог Владислав Балинський, цитуємо, «Пролив, за який йшов бій 6 років, нарешті відновлено. Попереду ще багато роботи для його нормального функціонування. Корупційного спрута, який воював усі ці роки проти парку, перешкоджав виконанню природоохоронних обов'язків, дали по зубах. Слова подяки усім, хто тілом і душею був з Національним природним парком «Тузлівські лимани». Під час захисту заповідних земель України маємо гаряче серце, холодний розум і палець на спусковому гачку. Відзначимо рибалкам і місцевим жителям в нагороду за допомогу в нацпарку пообіцяли збільшити квоти і ліміти на вилов риби. Справжнє свято академічного співу відбулось в Одесі. Тут пройшов перший міжнародний конкурс вокалістів, присвячений видатним митцям Івану Пономаренку та Миколі Огарничу. Справжні таланти потрібно побачити і підтримати, а імена видатних співвітчизників мають бути увічнені та звеличені. Саме таку мету поставили собі організатори заходу. Міжнародний конкурс вокалістів відбувся на базі Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової. Ідейною натхненницею та головним ініціатором виступила народна артистка України, професор академії, відома як Одеська консерваторія, прекрасна і обдарована співачка, голова журі та директор конкурсу Віра Ревенко. Я сегодня самый счастливый человек на свете, потому что сбылась моя давняя мечта. Да, Бог и мои друзья дали возможность провести в нашем замечательном городе первый международный конкурс выдающихся личностей не только Украины, но и всего мира, народных артистов Украины, выпускников нашей академии, класса профессора Благовидовой, Ивана Викторовича Пономаренко и Николая Леонидовича Огринча. Для меня эти люди – это история моей жизни, потому что практически вся моя творческая жизнь была пропета рядом с ними, на одних сценах, в разных странах. И я не понаслышке знаю, насколько это были не только выдающиеся, потрясающие голоса, которых сегодня мир может быть, и не рождает, но еще и потрясающие люди своей украинской земли, которую они не предали ни разу. Конкурс надав нового натхнення молодим талантам, відзначає професор, народний артист України, член оргкомітету міжнародного конкурсу вокалістів імені Миколи Огринича і Івана Пономаренка, ректор Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової Олександр Олійник. Предельно счастливы, что конкурс, посвященный нашим выпускникам, нашим знаменитым музыкантам, состоялся. И он состоялся именно в Одесской консерватории. Хочу поблагодарить, прежде всего, Веру Ревенко, которая была вдохновителем, которая сделала все возможное и невозможное для того, чтобы это событие состоялось. Зови знову, зови.
На святі були присутні шанувальники якісної музики та співу, представники влади і духовенства, відомі артисти, які надали конкурсу та організаторам надзвичайно високу оцінку. Конкурс дуже важливий для консерваторії, для студентів консерваторії. Проверка их компетентности, первые пробы их в профессиональной жизни. Для нас он вчетверне важен, потому что это конкурс имени двух людей, которые прославили эту музыкальную академию и являются брендом Одессы. В частности, Николай Леонидович Гренич – это бренд нашего города. Наша консерватория не носит его имя, но у нас висит табличка при входе, что здесь работал и руководил, и вырос как артист, как вокалист, великий певец Николай Леонидович Гренич. Сьогодні з впевненістю можна сказати, що свято вдалося, що культурне життя Одеси, не зупиняючись, вирує. Місто сповнене обдарованими особистостями, рідкісними голосами молодих, майстерністю та активністю досвідчених. Організувати міжнародний конкурс – справа зовсім непроста. Знайти підтримку, коли захід некомерційний та фінансово неприбутковий, важко. Але Вірі Ревенко вдалося знайти меценатів, надихнути організаторів, побороти усі перешкоди, підтримати учасників та втілити в життя велику мрію про те, щоб імена Івана Пономаренка і Миколи Огренича вічно жили у наших душах та урочисто лунали зі сцени. Я поздравляю всіх педагогів, чьи студенти сьогодні отримали звання лауреатів. Я поздравляю концертмейстерів, які також вкладають багато свого здоров'я, труда в становлення їх як професіоналів. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. А нам залишається бажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.